Росіяни розбомбили донецьких бойовиків, які воювали на їхньому боці. Про це свідчить перехоплена СБУ розмова. Йдеться про два батальйони 1-го армійського корпусу, так званої народної міліції ДНР. Пацани стояли десь під Бердянськом. Не получали ні зарплату, ні хуя, я так понял, толком, наверное, не кормили. Ну, а потом же їх кинули куда-то напередок, они там стояли, молча, заебали стоять, начали назад отходить, искать пути отхода. Попали на росіян, і росіяни їх роз'їбали. Прикинь, пока поняли, що це свої.